Волонтерка Наталя Тимків показує дітям, як зробити новорічну іграшку з лампочок та ниток. Жінка каже, у Карітасі такий майстер-клас проводить вперше. З чого ми починаємо виготовлення іграшки? Саме початку ми беремо цю ниточку, шпагат, обмотуємо навколо лампочки. Для цього ми лампочку намазуємо клеєм і обмотуємо. І в кінці це вже просто фантазія дітей. Можна будь-що прикрашувати, в нас багато різних зразків. Може бути, наприклад, ось така, може бути ось така. Іграшку виготовляє 11-річна Катерина Янюк. Дівчина розповіла, чому долучилася до акції. Тому що я входжу в Карітас дуже часто і мені тут класно проводити час. Я замітила, що у нас робиться такий проект. Спортзал нам буде потрібний, тому що ми там будемо бігати, займатися спортом, і для нас це буде користю, тому що зараз COVID-19, і коли людина займається своїм здоров'ям, вона не хворіє. Акція «Твори добро-бро» у Карітасі триває місяць. Її проводять, щоб зібрати гроші на ремонт та облаштування спортзалу, розповіла працівниця фонду Аліна Муц. Зараз, як бачимо, тривають ремонтні роботи, тобто почали з підлоги. Зараз тут була дерев'яна підлога, яку змушені були, звичайно, винести, зірвати, і вже на цьому тижні планують залити стяжку. Плануємо, не знаю за який час, звичайно, але що в скорому часі реалізується цей проект і цей спортзал заживе новим життям, який зможуть відвідувати діти, які є учасниками проєктів Карітасу. До збору коштів долучилися підприємці й волонтери Тернополя. Серед них Сергій Кічула. Чоловік розповів, на ремонт спортзалу необхідно зібрати 400 тисяч гривень. Ми назбирали поки 20 тисяч гривень. Ось, а проект тільки розпочався, і дуже багато тернопільських підприємців, благодійників готові виконати різні роботи і надати матеріали, якщо по ремонту, так і по обладнанню. Так що ми вже маємо підрядчика, який зголосився зробити стяжку, і вже є люди, які готові там нам допомогти фарбами. Леся Прудоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.